Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Експертна рада». 22 січня в Україні офіційно відзначають День Соборності та Свободи України. Що ж таке соборність в сучасній Україні? Це свято народу чи, власне, формальна дата відзначення? Саме будемо говорити з нашими гостями. Це Владислав Верстюк, завідувач відділу історії Української революції 1917-21 років Інституту історії України НАН України. І Павло Мовчан, народний депутат 1-6 скликань і голова Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Я вітаю вас в нашій студії. Сьогодні ще будемо зв'язуватися обов'язково із представниками в різних регіонах. Зокрема, в цій програмі беруть участь в Сумах Анатолій Гончаренко, кандидат історичних наук, доцент, декан історичного факультету Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка. А в Києві з нами на зв'язку політолог та філософ Дмитро Видрін. Ось весь цей зв'язок і відбувається за рахунок наших партнерів, за їх допомоги. Інформаційна агенція Region News надає нам ось такі можливості. Отже, якщо говорити саме про День Соборності України, зараз уже свято День Соборності та Свободи, власне, все це базується на об'єднанні Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки 1919 року. Я думаю, що, власне, вже і ви завжди не раз на ефірах розповідали всю цю історію, як це все відбувалося. Якщо говорити зараз, починати саме з того, яке значення і який дав поштовх ось саме цей акт Злуки для подальшого розвитку України. Якщо з головного почати, то безумовно цю дату можна розглядати і в вузькому сенсі, суто як антикварно-історичну, яка стосується саме подій 19-го року, коли були об'єднані Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Народна Республіка. Але, очевидно, не в цьому її суть. Її суть в більш широкому сенсі, в цілісності українських земель, в їхньому прагненні завжди бути об'єднаними навколо Києва. З часів Київської Русі Київ був центром притягання українських земель. І Україна є і сьогодні, і завжди Україна була києвоцентричною. Якщо ми приберемо Київ з мапи України, вона дуже швидко розвалиться на окремі куски. А от наявність Києва, або якщо метафорично говорити, київсько-софійських золотих куполів і святих мощей Києво-Печерської лаври, вона завжди робила Київ таким, як писали в ранні модерні часи, богоспасенним містом. Місто, яке притягувало землі, притягувало українців до і правого берега, і лівого берега, і півдня України, притягувало до себе і робило фактично їх нацією. Ну, в різному сенсі трактування нації в сучасному чи в ранньомодерних часів, чи ще раніших часів Київської Русі, але тим не менше Київ завжди цементував ці всі. Але, власне, чи відбулося справді оце об'єднання повне? Тому що були розбіжності у поглядах з УНР і ОНР. І чи відбулося оце фактично об'єднання не політичне, не формальне, а дійсно справжнє, яке мало бути? Справа така, що, пані Світлана, ми забуваємо, що роком раніше відбулося 22 січня не менш визначальна подія історична – це проголошення Української Народної Республіки. В будинку Центральної Ради, який називається, це будинку вчителя, музей педагогічний, він ще іменується, відбулося засідання Малої Ради, потім з долученням Широкої Ради. І там дуже важливий демократичний принцип – відбулося проголосовка. Вона має дуже важливе значення, актуальне для сьогодення, для вчорашніх подій, для попередніх подій у новітній вже історії України. Коли в демократичний спосіб проголосовували, і 39 представників Малої Ради проголосували поіменно, він дається у списку, він відомий для всіх істориків, хто голосував за, хто проти, хто утримався. І це дуже важливий принцип, який показує про те, що Україна утворювалася саме в демократичний спосіб. І тому уже дата, яку ми сьогодні будемо відзначати, ну завтра, післязавтра,
Це воно дуже важливе. Хотів би нагадати про те, що не зразу ми прийшли до цієї дати, так само, як до гімну і до нашого національного прапору. Я, як депутат, який 22 роки був у парламенті, став свідком того, як поступово почалася сприйматися українська символіка і українська історія в її датах. Спершу це було абсолютне відторгнення більшості, бо ми всі були виховані на радянській історії, яка була поскребована. Історії України там не було, там була складова історії загальноросійської спершу, а потім уже загальносоюзної. В ті маленьку проміжку, про який ми говоримо, існування української держави, і відбулися колосальні корекції. І тому, якщо ще за часів Івана Франка при слову «українець» запитували, хто це, оце той, що на краю Нагуєвичів живе у селі Івана Франка, оце той українець, бо він читав українські книги, він читав українські видання. Але якщо говорити саме про цю дату, пам'ятаємо. До самого етноніму ми дуже довго йшли. Це дорога теж непроста до українців. Чи говорити вужче саме про цей день? Я кажу про те, що як ми поступово адаптовувалися в історичному процесі. І зараз цей процес адаптації триває. Це за рахунок того, що всі починають усвідомлювати, що це велике цілісне. А чим воно цілісне? Тим, що побут, історія, давня історія, підложжя історичне, воно спільне. Коляди, от ми всі свідки того, як розпівується одинаково, що на Задонщині, що на Придніпров'ї. Добре, ми вже відходимо від теми. Мені просто от цікаво, можливо, якщо ви згадали про цей четвертий універсал, так, 18-го року, можливо, саме ця дата була важливіша для сучасних подій і для об'єднання Соборності України, ніж наступна. Я назвав тільки процедуру. Вона важлива от, одна цікаво, і друга. Цікаво, якщо по філософської точки зору. Я додам, що просто 22 січня 19-го року було... ну, це була дата умовна. Можна було 21-го проголосувати, 22-го, але його вибрали якраз в зв'язку з подіями річної давності, щоб ці дати співпали. І через те відкриття трудового конгресу українського народу відбулося саме в цей день. І все це було, якби, щоб святкувати річницю проголошення вже по самостійності Української Народної Республіки і разом з тим її об'єднання от з Західноукраїнської Народної Республіки. Я думаю, що, власне, саме зараз можемо заслухати, що з цього приводу думає і Анатолій Володимирович в Сумах, зокрема, Сумського університету, інституту. Якщо, наприклад, розглядати соборність вже в сучасному розмірі, розрізі, пане Анатолію, то, на ваш погляд, от, в якому форматі це поняття і, ось, можливо, цей символ перейшов в сучасну Україну, на ваш погляд? Перш за все, хотілося б сказати, що, безумовно, сама соборність – це споконвічна мрія українського народу. І дійсно, як правильно відмітив пан Владислав Вірстюк, ця подія відбулася фактично через рік після проголошення незалежності Української Народної Республіки. Да? І, безумовно, це необхідно в наш час пропагувати. І цю подію, і ці дати. І все ж таки якось більше відомо нашим школярам, студентам, учням, щоб ця подія була, скажімо так, більш репрезентативна в нашому суспільстві. Крім того, на мою думку, все ж таки це свято необхідно відзначати не лише на, скажімо, державному рівні, дещо формалізовано, а і більш в плані того, що це дійсно повинен бути, скажімо, як старий термін, червоний день календаря на загальнонаціональному рівні. Зрозуміло. А якщо дійсно розглядати кожен день як День Соборності України, як би це могло виглядати? Ну, що мають робити українці? Були ж акції, ну, знаєте, і що ланцюги, що всім відомі. Взагалі вважається, що нація – це є постійний плебісцит. Це кожноденне ототожнення себе з народом, якому, до якого ти належиш. І от через це кожноденне ототожнення, воно фактично і відбувається так. Ми маємо сьогодні Соборну Україну. До того, що говорив пан Павло, я б додав би,
ще одну важливу деталь. Чому так важливо говорити, що це відбулося в демократичний спосіб? І в 19-му році голосуванням на Конгресі трудового народу України було голосування, була прийнята резолюція, універсал про собор. Це було в Києві чи в Фастові? А в Фастові було підписано Києві. Фактично. Так от ми маємо контрпункт до цієї події – сталінське воз'єднання. Коли в 39-му році радянські війська прийшли і поділили разом з гітлерівцями, поділили Польщу, і одні до себе частину відірвали, другі частину до себе. І в такий спосіб, в кровавий спосіб, відбулося воз'єднання Західної України в 39-му році. І абсолютно демократично, через волевиявлення, через загальні збори, в Станіславові Національна Рада України 3 січня проголосувала за входження в спілку з Українською Народною Республікою об'єднання. І тут, я вже казав, трудовий конгрес теж голосував за це. От якщо дійсно говорити про те, яка соборність, як вона перейшла зараз в сучасну Україну, ви можете мені пояснити, от, які ознаки ми явно бачимо, що дійсно у нас соборна Україна? Ну, те, що я почав говорити, як ми поступово повертаємося в загальнонаціональний контекст. Але паралельні процеси, які тривають в Україні, надзвичайно потужні. І особливо останні роки. Це навпаки роз'єднання, яке триває уже активно, неймовірно. Воно внутрішнє. Є ціла низка категорій, яка Дорошенко, історик Дмитро, сказав про те, що проблема внутрішніх ворогів надзвичайно була важлива, як у 18-му, 19-му і наступних роках, так і сьогодні. Це ті, хто не приємли Україну, взагалі самої ідеї. Тому центр Нарочницької, московський центр, за підтримки величезних фондів Володимира Володимировича Путіна реалізовує постійний проект. Україна-проект. Видається ціла низка видань про те, що це придумка. Такої не було. Була єдність. Була та радянська концепція, яка пересілася у нову історіографію російську сьогодні. І ми прописані там, і тому і маємо наслідки отих двох майданів. І сьогоднішньої ситуації, розділення України, вона дуже вигідна. Але ми ментально єдині з великими етнічними вкрапленнями історичними, які склалися на теренах України, з якими толерували українці постійно, чи це за доби княжі, чи це за Хмельниччини, чи в інші пізніші часи. Це все було, бо поруч були і синагоги, і православні церкви, і католицькі костели. Це свідчення того, що це єдність витворювалася, і ця притирка тривала довгі часи. Можливо, нас поєднують і умови. Сьогодні, коли роблять двомовну Україну, і ця акція почалася не вчора, не з закону КК, а це значно раніше. Я свідок, 22 роки тому, коли закинули спершу ратифікацію хартії, в абсолютно неконституційний спосіб її проголосували. І це був перший рецидив відступів від процедур. Тоді, власне, і парламент обурився, і він сказав, це неможливо. Але тоді голосували руками. Вони все в хроніці вашій, вам все це добре відомо. І тому принцип розділення сьогодні не дає можливості осягнути всім, що ми єдине цілісне, яке готове до будь-яких варіантів, будь-яких економічних моделей. Їх треба шукати, їх модернізовувати треба. Але йдеться про ідеологічну основу. На чому тримати українську єдність? На чому? На силі? На міністру Захарченку? На яких ще принципах? Єдиний ґрунт, і це зрозумів Путін, що Росію можна тільки тримати на ідеології великої Росії, великої історичної. Тому вони відзначали минулого року в Новгороді формування Русі, не в Україні. Вони відкидаються, вони вже відійшли від Київської Русі. Сказали, у нас своя Русь, своя історія. А ви або підвертнусь, і тому формула, яку виголосив Володимир Володимирович, що ми б і Другу війну світову виграли без України і без українців,
Це є продовження тієї ідеології, яку розробляли ціла низка вчених. Я не буду їх сьогодні називати. Але це зовнішній чинник. Як? Ви говорите про зовнішній чинник. Це зовнішній, але він екстраполюється в Україну. Він тут підживлюється і дуже активно. Пане Павле, зараз ще заслухаємо пана Дмитра Видріна. От з огляду на те, що ми вже багато сказали, і з огляду на пане Дмитре, як ви вважаєте, от дійсно, якою зараз є соборна Україна, які чинники об'єднують, роз'єднують, взагалі створюють соборність України, на ваш погляд? Вітаю. Я думаю, что я сейчас внесу легкий диссонанс в дискуссию, поскольку я не историк, у меня философское образование, и я всегда пытаюсь найти какие-то философские истоки, философские корни тех или иных явлений. И вот соборность я тоже пытаюсь осмыслить как философскую категорию, поэтому для меня очень важно найти вот то самое главное на философском уровне, что объединяет громадное количество представителей разных этносов, разных народностей, а сегодня даже и разных рас, которые живут под красивым, гордым названием Украины. Я изучал много философских доктрин, где пытаются найти истоки соборности. Есть разные подходы, есть подходы, связанные с формальным обозначением границ соборности. Это границы, что безусловно важно, это охрана государства, что безусловно важно. Есть множество других концепций, просто физически, наверное, я не смогу перечислить хотя бы часть из них. Но мне больше всего нравится концепция блестящего философа, социолога, психолога Льва Гумилева. Может быть, потому что он практически всю свою жизнь просидел в тюрьме, и у него была возможность в абсолютно изолированном состоянии, где на него не влияли другие точки зрения, выносить свою философскую точку зрения. Вот, может быть, поэтому его концепция, мне кажется, максимально убедительной. Он считал, что во главе любой соборности лежат два доминирующих фактора. Первый фактор – это общая судьба, и второй фактор – это общая мечта. И вот сообщество людей, которое проникнуто общей судьбой, и сообщество людей, которые проникнуто общей мечтой, вот эти люди имеют полное основание для того, чтобы создать соборное государство, соборное сообщество. Поэтому я оцениваю Украину как страну, где есть, безусловно, и развиваются условия для соборности, поскольку для многих украинцев уже сформирована общая судьба. Люди Востока, Запада, Юга, Севера Украины, они вмонтированы в судьбу своей страны. Они знают, что их судьба зависит от того, будет плохо или хорошо своей стране. Они знают, что их судьба зависит от того, насколько их страна будет вмонтирована в мировое сообщество, насколько их страна будет вмонтирована в мировое разделение труда, насколько мы достойно будем представлены на мировых рынках, не только экономических, но и культурных, каких угодно. И здесь у нас есть безусловные, на мой взгляд, достижения, поскольку, повторяю, для многих судьба страны уже стала частью их личной судьбы, и поэтому мы можем говорить о общей судьбе людей, которые живут в Украине. Но в то же время есть и факторы, безусловно, разделяющие. Сейчас назвали часть из этих факторов, но для меня очень важны факторы, которые делят людей на те категории, у которых могут быть одни судьбы и одни мечты, и на тех людей, у которых совсем другие судьбы и совсем другие мечты. Вот когда-то я в виде метафоры, грустной метафоры, сказал о том, что Украину в значительной степени разделяют заборы, поскольку мы превращаемся в мир, где есть люди, живущие за заборами, роскошным образом жизни, с частными самолетными стоянками, с колоссальными возможностями, с капиталами, которые вынесены за пределы страны.
И есть люди, которые живут не за заборами, а под заборами. У них другая судьба и другие мечты. Украина – это нация, формирующаяся нация, это страна, формирующаяся страна, где остро развито чувство социальной справедливости. Это, пожалуй, одно из главных национальных достояний. Поэтому вот это трепетное чувство справедливости, оно реагирует на разделение мира с помощью заборов крайне болезненно. Поэтому я думаю, что сегодня вот те метафорические заборы, не только метафорические, которые делят Украину на зазаборную и подзаборную, это те болезненные шрамы, которые проходят по сердцу Украины. Те шрамы, которые проходят по мечте о единой соборности. Те шрамы, которые проходят по мечте о единой судьбе. И вот здесь, я думаю, находятся главные наши проблемы, которые мы должны ликвидировать, о которых должны думать с точки зрения и социального их решения, и экономического решения, геополитического решения. Здесь зарыта та брутальная проблема, которая не позволяет стать нам окончательно страной, где люди имеют достойную единую судьбу и где люди имеют достойную единую мечту. Спасибо. Дякую. Я хочу сказати пану Дмитру, що можу погодитися в багатьох дуже пунктах, окрім одного. Оцих двох факторів, які для нього є визначальні. Спільна доля і спільна мрія. Студіюючи історію, я не історик, але цікавлюся, студіюючи історію, сенс її, доцільність її у бердяївському вимірі, що таке історія, задля чого вона, і чим вона, чи є початок, чи є кінець, зрозуміла річ, це питання філософічні, і пану Дмитру це добре відомо, як філософу, якщо ми не знайдемо доцільності самої історії, розвитку історії, тоді нема чого взагалі не тільки трактувати будь-яку подію, вона тоді просто є абсурд. Тоді історія сили – це історія історії. І тому спільна мрія християн у римську добу і спільна мрія римлян про велику імперію, а я тут в аналоги ставлю, велика імперія, яка починається законотопом, і продовжується ця історія цієї імперії, і вона продовжується, і якби ми не були свідками, просто трактували як якісь абстрактні категорії. У них одна мрія, у нас зовсім інша мрія. І так сталося. У них одна доля. Яка ж мрія в українців? Послухайте, можливо, ви от, знаєте? Пан Дмитро її дуже чітко артикулював, яка мрія українців. Складова справедливості або головний мотив – це є дійсно, але він і так само в християнстві. Я не випадково притягую сюди християнство, тому що навіть за часів Ісуса Христа, історичного, як пише Айзек Азімов, бо він ділить Ісуса Христа на теологічного і історичного, і за часів історичного Ісуса Христа у самаритян, ідумеїв і галилеян була абсолютно відмінна від іудеїв. Чотири складові, якщо не п'ять. Це можемо прочитати по тому періоду, коли правили династія Іродів. Батько і його сини. Одному дали одне, другому друге, третє. І яка ворожнеча була від, між, наприклад, іудеями і самарянтянами. Це колосальна була, величезні війни внутрішні. За часів Маковеїв вони дійшли до колосального, до загального винищення. Не було спільної Якщо мрії. Ближче до того, що вони були ближче до Ісуса, і вони прийняли його ідеологію, і вони пішли. І доля не сталася спільна для іудеїв і тих, хто прийняв християнство. Це були різні і долі, і мрії. Одні казали, справедливість понад усе. Добре, пане Павле, а що ви можете сказати про українців? Про українців я тільки скажу, ми дійсно в тому періоді, якби у нас хоча б 1/10 інформаційної справи
надавалася тій даті, яку ми називаємо 1-10, тобто всій історії України, якби ми формували націю, і так, як робиться Росія сьогодні, коли гуманітарна справа стає номер один, найважливіше, вже все, економічні теми вони якби закрили, розв'язали, тепер вони готують єдиного громадянина. Якби у нас приділялося цьому хоча б не зусиллями громадських організацій, політичних якихось відтинків, які в нас є, а загальнодержавною стало, починаючи від підручника і закінчуючи червоними датами, то тоді б ми не говорили про те, що одні під парканом, другі за парканом. От того великого паркану вони були б розібрані, вони були б неможливі. А так спершу розділили і зробили тоді розділ далі, перенесли його. Це вже не метафора. Розділили спершу на українців, які за колишнє, за минуле, і своїми ідолами, своєю ідеологією, її нема. Прийдьте в Донецьк, подивіться. У Донецьку весь центр – це капіталізм. А там стоять хто? Владимир Ілліч, Дзержинський, ну кого ви там побачите? Артема. І це шизофренія. Це не тільки в Донецьку. Ні, ну це шизофренія. Ідеологія, на яку опираються ідеологію? На який семантику? Зрозуміло, пане Павле, добре. Пане Владиславе, я б хотів би, якщо можна, я не згоджусь, я не опонент, пане Павле, але дуже не хочу, щоб у нас формувався громадянин способами Путіна. Бо тоді ми просто повернемося знову до тоталітарної людини, яка буде віддавати честь. Я не проти мав. Ні, ну, можливо, але воно так прозвучало. Через те хочу сказати, що все ж таки, справа не в тому, що є паркан, за яким з одного боку бідні, а з другого багато. В будь-якій країні цей паркан є. Просто культурні люди не ставлять його шестиметровим, але вони є, там багаті і бідні. А що ж їх об'єднує? Вони всі громадяни однієї країни, вони всі мають однакові права, можуть позиватися один до одного. І в цьому сенс соборності, коли всі люди відчувають себе членами нації і мають однакові права, і можуть цими правами однаково користуватися, тоді це так. У нас сьогодні, на жаль, формується якась інша держава, достатньо авторитарна, з вибірковим судочинством, з законами, які до одних можна застосовувати, до других не можна застосовувати. І от в цьому біда, тут я згоджуся, що поки ми не приберемо, пане Дмитре, от оцю перепону на нашу дорогу. Внутрішні паркани. Оцей внутрішній паркан не приберемо до того, до того часу нам буде складно об'єднатися. І, напевно, Україна буде збирати майдани ще не один раз в такому сенсі. З другого боку, хочу сказати, що ці майдани абсолютно не є роз'єднуючими, як нам намагаються сказати. Навпаки, те, що люди з усієї України приїжджають в Київ, і він, Київ, виконує роль цього центру, притягального центру. З моєї точки зору, це дуже здорово. Це якраз наш плюс, а не мінус. І треба їм просто вміло користуватись. Держава повинна використовувати ці речі, і я згоден з паном Павлом тим, що гуманітарній політиці, безумовно, треба приділяти більше уваги. Тобто держава повинна не в залишковому принципі тримати гуманітарну сферу, а приділяти їй значно більше уваги. Ну, яким чином? Тому що, якщо, наприклад, чином? Знову нормальним ж таки писати скрізь любить Україну. Нормальним фінансуванням освіти, нормальним фінансуванням науки, нормальним культури. Створити всі умови для того, щоб людина відчувала себе так, рівною з усіма. Безумовно, створювати навіть для туризму, для того, щоб... Біда ж України полягає в чому? Що якась частина українців вже була за кордонами, бачила, що там робиться, а велика частина людей не виїжджала за межі свого села чи району. І от цьому біда, що це люди з надзвичайно обмеженим простором. Але це біда тільки того, що умов нема, чи і навіть самої людини, яка не прагне туди? Ну, це пов'язано, бо умови роблять людину сьогодні. І не можна сказати, що там якийсь Іван Іванович винен тому, що він не виїхав. Очевидно, в нього так склалося життя, що він вчасно не тримав освіту, не зміг прочитати якусь кількість книжок, не поставив перед собою амбітну якусь мету,
зробити якусь кар'єру, ну і так далі. І залишився фактично за бортом життя при натуральному господарстві. Ще одну річ скажу, що Україну єднає не тільки вихід на зовнішній ринок, а й внутрішній ринок. Це кровоносна система. Якщо ми розвалимо наш внутрішній ринок, ми дійсно розвалимо Україну. А його ж уряд сьогодні нищить цей внутрішній ринок. Бо фактично, дії проти малого і середнього бізнесу, який зорієнтований саме на внутрішній ринок, вони є згубними, вони нищать цю соборну Україну. І коли дійде до натурального господарства, коли кожен селянин на своєму городі буде будувати своє незалежне життя, значить, на картоплі, моркві, буряку, ну тоді ми дійдемо вже краще. Зараз я хотів, так, тільки Світлана, в зв'язку з тим, що пан Дмитро згадав ім'я Льва Миколаївича Гумильова, мені випала щаслива нагода спілкуватися із ним, із його опонентом, або не опонентом, це були однодумці, академіком Панченко. І вони колись свого часу за радянські доби провели цілу серію телевізійних програм «Свіча на вітру». Я пам'ятаю це, я спішив щовечора, щоб, коли вони в ефірі, щоб почути їх. У нього дуже цікавий був розмисел про те, що цю свічку в обох треба берегти від вітрів, свічку духовну. От ту свічку, яку вони пов'язували, наприклад, це Гумільов більше схилявся до того православ'я, бо Панченко дещо інший був чоловік. І те, що у Льва Миколаївича багато було часу для роздумів, то він зробив один висновок, що химери, тобто штучні створення будь-якого етносу, існують недовго. Олександр Македонський, вони посилалися на нього, створив цілу імперію, і він перешлюбував дітей ясновельмож елінських і своїх полковників, своїх воєначальників із перськими на ту пору царівнами і всеми іншими, і не тільки, аристократії, два шляхетних роди, і сподівався створити один етнос. Він був приречений, як ми знаємо. І тому будь-яка спроба щось штучно зробити, штучно впливати, будь-який силовий тиск, і в тому числі вчорашній. Добре, а Україну об'єднали тоді не штучно? Так от, ні, оце та свічка, свічка традицій, вогню, шанобливого ставлення. Це велика передісторія, плюс історія, і плюс історія. І тому, я перепрошую. Я нагадаю, що вперше в модерні часи, в наші часи, про єдність цього народу і західного, і східного заговорили західні українці під час революції 1848 року, коли у Львові вони заявили, що є частиною великого, великого українсько-руського народу. І створили просвіту. Ми визначаємося. Добре, да, добре, а лівобережна Україна? Ну і лівобережна Україна безумовно. Безумовно, ідея сучасної України була сформована на лівобережній Україні. Ну, простіше говорити про Енеїду, напевно. Можливо, треба говорити про харківський гурток, який об'єднував Каразін там навколо себе. Саме тут були сформовані ідеї сучасної України. Або якщо подивитися на історію русів, там уже тіло України. Сам анонімний автор історії Русі, він якби відмовляється від терміну України, але ж він виділяє Малоросію, це тіло України, з загальної імперської історії. Він чітко про це говорить, через те зараз історію русів називають українським Євангелієм. От чому суть. Але я хотів Владиславу підказати ще одну річ. У Хартії вольностей, тобто Конституції Орлика, надзвичайно цікаві. Надзвичайно цікаві, ми просто і теж ми не знаємо, вона не занесена у підручника, вона не стала загальною. Що в ній було? Так у ній є дуже важливий пункт про те, що це Україна, оцей весь той край, який він окреслює географічно, вона є. Тобто нам не треба шукати в 20-х роках поняття України, воно зафіксовано в документах. І це він робив для того, щоб, підбиваючи під свою руку поляків, підбиваючи знову-таки шведів
і турків для того, щоб відвоювати і протиставити, як він пише, проти московського дракона. У нього в передмові до цієї хартії вольності є один термін, яким він не втрачає своєї актуальності – московський дракон, який, каже, поглинав все. І він поглинав згодом. Згодом Польщу, ми знаємо добре. І тому треба дослухатися. Історичні уроки, вони даються не випадково. Якщо ми маємо таку дату, то ми її повинні винести як одну із ідеологем. Не просто загального там принципу якоїсь української національної ідеї. Вона відома. Не треба її шукати, бо вона властива для кожного. Не формально, а реально на етнеці. Абсолютно, да, так. Але її треба зробити складовою і закцентованою. І правильно сказав пан Гончаренко, що не треба формалізовано відзначати. Ці речі, у зв'язку з тим, що свого часу я особисто звертався до президента Кучми, щоб цей день увійшов у наші святці. І він видав цей указ. От якраз, пане Павло, я хочу почути пана Анатолія Гончаренка, власне, яким чином і на чому акцентувати ось увагу саме у формуванні цієї соборності в кожному з нас, у збереженні того духовного, тієї свічки, про яку ми з вами говорили. Пане Анатолію. Ми вас не чуємо, повторіть, будь ласка. Ідеологію, державну ідеологію. Так, так, чуємо. Ще раз, будь ласка, спочатку. Яка б це... На мою думку, в нашій державі, перш за все, проблема відсутності державної ідеології. Так? І, на жаль, ми в історичній науці ведемо дискусії, дебати з приводу формування, власне, ось історичної моделі розвитку нашої держави і історичної ідеології. І нам треба, щоб історію займалися фахівці, історики, вчені, якомога більше, а не політики. І лише коли вчені і історики розроблять ось цю історичну концепцію, яка буде прийнята різними частинами нашої держави, різними націями, які її населюють, і народами, і тоді ми через цю ідеологію можемо активно пропагувати серед молоді ідею соборності. Крім того, зараз ми бачимо, що з'являється нове покоління молоді, яке в майбутньому буде керувати нашою державою. Вони не знають радянської системи, вони народилися, живуть в сучасній Україні і по-своєму сприймають і історичні події минулі, і сьогодення. І все ж таки необхідно для цього працювати, перш за все, дослідникам і вченим. І я ще хотів також підтримати думку про те, що нам в суспільстві нашому необхідний також і соціальний компроміс, соціальний консенсус. Оскільки лише в стабільному суспільстві буде нормальний розвиток і науки, і крім того, ми не будемо між собою постійно, як наші попередники, тієї ж самої доби національно-визвольних змагань. Да? Як ми знаємо, на жаль, акт злуки завершився фактично провалом. Після того, як лідери Західноукраїнської республіки і Української Народної Республіки почали шукати через різні проблеми зовнішні нові орієнтири, нових, скажімо так, союзників і протилежних іншій частині підписантів цієї угоди. І нам для цього необхідно знайти внутрішній компроміс, щоб в майбутньому, в наш час, ми не втратили нашу державу і врахувати, перш за все, наші помилки попередників наших пращурів. Тоді лише ми зможемо державу зберегти і просувати ідею соборності, яка дуже важливою є в вихованні сучасної молоді. Дякую. От і зараз якраз питання соборності і об'єднання наших політиків якраз стоїть на порядку денному, якщо так можна сказати. Ну, розумієте, коли кажуть про компроміс, що це означає? Ну, компроміс. Що треба віддати? Що чимось поступитися? Чим поступитися? Якщо у нас вже... Такі поступки відбулися цій групі людей, яка захопила, прийшла до влади. Я її не буду поіменовувати, яка вона. Але поступки – це що? Суспільство повинно і далі витримувати. Позбавили її можливості своєї розвитку культури. Кінематограф українського нема. Українська книга витіснена. Ми знаємо, 7% на нашому ринку. Ринки всі російські. Ви всюди знайдете, все, всюди російська книга. Я спеціально, але сюди завозять всякий непотріб. Я двічі їжджу, тричі на рік до Москви, щоб закупити, зробити золотий запас своєї бібліотеки, бо там видання фантастичні.
Там все видають. При всьому тому, що кажуть, це диктатура Путіна, а все видають. Свідчення того, що думка пульсує. Все. Де наші дослідження, де наші підтримки, де наші проекти? Я будь-яку сферу. А мовну? У нас же залишилося на каналах скільки. Ви включаєте, я шукаю. Так само, коли я їду в авто, я шукаю, де українська хвиля. У своїй Україні, в своїй державі. Де моя державна мова? Оце компроміси. Це неможливо, це компроміси. Далі тримати. Всіх нас будуть біля парканів, за формулою пана Дмитра. Ми будемо біля парканів стояти, вони за парканами будуть керувати нами. Ну, слухайте, ну це ж абсурд. І тому компроміс можливий тільки тоді, коли вони кажуть, ми розбираємо оці, що будемо бачити один одного. Розбираємо половину паркану, щоб я бачив твоє обличчя, ти моє побачив. Ти побачив отих жебраків безробітних, щоб ти побачив тих злиднів, щоб ти побачив ті обличчя, вони вже відчужалися, це абсолютна формула чітка, і вона, всі дивуються, всі європейці, які прибувають в Україну, і коли знайомляться з українським побутом, що це таке? Ви ж знаєте, їдеш по багатому району, чи Оттави, чи Вашингтону, там квітники, там легенька, у метр, можливо, загородка, умовна. І там ти бачиш, і всі статки, і людей, і все інше, і гойдалки, і все, що є. А тут глуха абсолютно, і не завжди, це фортеці. Оце, якщо звідти почнеться розбір. Uh-huh. А вони можливі за тією системою, яку сказав, і за тими механізмами, які окреслив Владислав. Це справедливість, ну це багато соціальних проблем, як і пан Дмитро сказав теж, вибачте. От якщо дійсно говорити про цей розбір парканів, можливо, в нас трошки менталітети ще інші, можливо, нам більше для цього часу знадобиться в Україні, щоб так зробити. У нас нормальний менталітет. У нас менталітети якраз, чим однакові ми сканації. Від росіян відрізняємося, що в нас цей козацький демократичний менталітет. І я б хотів би сказати, що ну, на Січі це, правда, пряма демократія, і я за це не пропагую, щоб до неї повертатися, mm-hmm. але тим не менше, мені здається, що я трошки мене лякає поняття державної ідеології. Бо цю ідеологію сьогодні ми можемо її сформулювати так, як каже Павло mm-hmm. Павло. А завтра по-іншому. А завтра її сформулюють так, як формулює це в Міністерстві освіти сьогодні міністр, і це буде виглядати зовсім неприємно. Я все ж таки за плюралізм, за можливість, щоб ну, от ми прожили 20 років в сучасній державі, прожили в більш-менш плюралістичному суспільстві. Я думаю, що це наш здобуток, а не наші втрати. Інша справа, що от між владою сьогодні і суспільством виникає цей паркан. Про ті речі, які судової системи, я говорив вже, я не буду повторюватися. Але ну, отут треба щось робити, терміново робити. Тут якесь оперативне втручання повинно бути, бо звичайно, так далеко ми не заїдемо. В сенсі цьому соборності, ну, безумовно, що це інструмент в руках і суспільства, і влади, ним можна скористатися як і скальпелем. Можна зарізати, а можна вилікувати, значить. Можна лякати ним і копатися в якихось недоліках, які були. А можна дійсно використовувати в якості зразка того, як можна єднати країну. Як можна використовувати добру волю і такі всякі речі. Я вам дуже дякую. На жаль, ми маємо завершувати. Я думаю, що все-таки це для сучасної України більше свято, яке нас наближає до більш один демократичної так, країни і один до одного. Я вам дякую, що прийшли. Нагадаю, що це був проект «Експертна рада». Я дякую всім, що були з нами. Пам'ятайте, що в кожного з нас є вибір. І я вам бажаю бути вільними людьми. І дивіться канал «Рада». Будьте з нами.